смертельне ДТП. Яку суму в облдержадміністрації просять для ліквідації наслідків обвалу в Стебнику? Та чому львів'яни хочуть позбутися маршруток? Про це і не тільки почуєте вже за мить. Львів шанував пам'ять жертв Голокосту. В області в повному обсязі виплатили пенсії та грошові допомоги за січень. Та як містяни провели майстер-клас зі свінгових танців. Моторошне ДТП із жертвами. На трасі Київ-Чоп автівка виїхала на смугу зустрічного руху. 30-річний водій легковика не впорався з керуванням, що призвело до виносу його машини на смугу зустрічного руху та зіткнення із бусом. Унаслідок аварії кермувальник водій автопорушника ПДР загинув на місці події. Обставини ДТП встановлюють правоохоронці. Пригадати один із найбільших злочинів часів режиму Гітлера, освіченої пам'ять жертв Голокосту. У період з 1933 до 1945 року у світі загинуло понад мільйон етнічних меншин. Нацистська влада тоді переслідувала і винищувала ромів та євреїв, аби зберегти так звану чистоту нації. Як шановували цю пам'ятну дату львів'яни, вже за мить у нашому сюжеті. Страшна трагедія для тих, хто народився не тієї національності. Злочин, який організував Адольф Гітлер в часи Другої світової війни, зачепив не лише тих українців, хто боровся проти нацизму, але й нацменшинства. Ось на цьому місці у липні 41-го року нацистська влада створила справжнє гетто. Єврейським спільнотам вона наказала переміститися сюди до листопада. За той час режим винищив 5 тисяч нацменшинств, зокрема людей із хворобою та поважного віку. А вже на початку 42-го року гетто налічувало 100 тисяч євреїв. Лише за 4 роки на українських землях загинуло приблизно 3 мільйони українців та представників інших етносів, серед яких 500 тисяч складали саме євреї. Іван приїхав з Івано-Франківська і майже одразу його зацікавило місце, де колись винищували іудеїв. Так зване гетто. Тепер тут загиблим стоїть пам'ятник. Чоловік переконаний, що це трагедія не лише єврейського народу. Люди загинули ні за що. Загинули просто тільки тому, що вони належать до певної нації. Це, я вважаю, неприпустимо. Наскільки мені відомо, їх загинуло, певно, біля 2 мільйонів, якщо не більше. В кожному великому населеному пункті Західної України в цей час проживало десь біля 30% євреїв. На думку активістів та істориків, про Голокост важливо пам'ятати не лише тим, хто так чи інакше постраждав від нього, але й самим українцям. Адже винищення євреїв можна прирівняти із геноцидом нашого народу у 1932-1933 роках. Та й нині існує смертельна загроза для нації та нацменшинств. Жертв було багато. Українці в міру сил і можливостей, часто наражаючи своє власне життя на небезпеку, допомагали, переховували греко-католицькі священники, владики. У Львові робочий табір в гетто проіснував до 1943 року, а під час ліквідації цього кварталу приблизно 7 тисяч євреїв вивезли у Янів, серед яких 3 тисячі розстріляли. Та станом на 1944 у міста Лева залишилося менше 300 ізраїльтян, які ще довгий час переховувалися та й досі не можуть оговтатися від цієї масштабної біди. Наталя Галецька, Юрій Кість, «Правда тут». Захист доктора Пі заявив відвід двом суддям. У Сихівському райсуді Львова сторона Андрія Слюсарчука вимагала відсторонити двох суддів, які розглядали справу доктора Пі. Мовляв, не довіряють цій установі, адже саме тут у 2014 році Слюсарчукові оголосили вирок 8 років позбавлення волі. Судді погоджуються з відводом, аби ніхто не підозрював їх в упередженому ставленні. Нагадаємо, Андрія Слюсарчука звинуватили в 5 випадках незаконної лікарської діяльності, двох вбивствах із необережності, шахрайстві та підробці документів. Загалом доктор Пі провів за ґратами 4 роки 7 місяців. Влітку 2016-го він вийшов на свободу за так званим законом Савченко. У грудні минулого року апеляційний суд Тернопільської області скасував вирок Слюсарчукові і скерував його справу на повний розгляд знову до Сихівської Феміди. На Львівщині стартує конкурс інвестиційних проєктів для учасників АТО. Підприємці зможуть отримати з обласного бюджету відшкодування частини відсоткової ставки за кредитами, отриманими у банках та кредитних спілках, що уклали генеральні угоди про співробітництво із Департаментом економічної політики облдержадміністрації. Претенденти на отримання відшкодування частини відсоткової ставки повинні мати статус учасника АТО, офіційну прописку на території Львівської області, створити бізнес-план та взяти участь у навчанні в межах проєкту міжнародного
Міжнародного фонду відродження. Новий відлік або покласти на свій банківський рахунок 20% від очікуваної суми кредиту. Максимальна сума позики – 300 тисяч гривень терміном на 3 роки. Розмір часткового відшкодування відсоткової ставки складає 14% річних. Для ліквідації наслідків обвалу у Стебнику у Львівській обласній державній адміністрації просять понад 200 мільйонів гривень з резервного фонду. Відповідне звернення скерували до прем'єр-міністра України. Фахівці відповідних служб провели геологорозвідувальні та топографо-геодезичні роботи для здійснення моніторингових досліджень, в тому числі вздовж автомобільної дороги Східниця-Пісочна, межа гірничого відводу. А також надали відповідні рекомендації щодо стану та можливості експлуатації цієї дороги. Львівська облдержадміністрація впроваджує нову систему моніторингу закупівель. Вона передбачає не ретроспективний аналіз, а поточний на кожному етапі фінансової операції. Починаючи від оголошень, далі кваліфікація, укладення угод та аналіз учасників, які стали переможцями. Наразі ж за старою системою обласний департамент економічної політики перевірив вже понад 300 закупівель. До тому, у 2017 році економія бюджетних коштів від застосування електронної системи закупівель склала понад 1,5 мільярда гривень. При цьому економія бюджетних коштів в межах допорогових закупівель – понад 142 мільйони. Розрахуватися із пенсіонерами Головне управління Пенсійного фонду України у Львівській області завершило в повному обсязі виплати пенсій та грошових допомог за січень. Загальна сума видатків на пенсійні розрахунки склала 1,5 мільярда гривень. Забезпечення фінансування здійснювалося за рахунок законодавчо визначених джерел у встановлені терміни. Мототранспортна система. Незабаром у Львові проведуть конкурс перевізників. АТП, яке оберуть переможцем, отримає не лише фінансове сприяння від мерії, а й стане єдиним транспортним підприємством у місті. Незабаром серед львівських перевізників проведуть конкурс на пасажирські перевезення. Серед претендентів – 4 приватні транспортні підприємства – «Фіакер Львів», «Мірайка», «АТП-14-630», «Успіх-БМ» та комунальне підприємство «АТП-1». Та от чи будуть умови рівними цього разу? Комунальне АТП має нові автобуси, звичайно, це дуже добре, але воно має можливість ці автобуси купляти, тому що воно знаходиться на рівних конкурентних умовах з приватними перевізниками. Тому що ці автобуси купляються за бюджетні гроші міста, а приватні перевізники мусять їх купляти за кредитні ресурси. До моменту конкурсу з міськими перевізниками уклали тимчасові договори. Та от львівські АТП в очікуванні змагання, адже переможці отримають чималі привілеї. Законне право обслуговувати ті чи інші маршрути в місті Львові – раз. Друге, вони отримають підписаний договор, де будуть передбачені умови, на яких вони будуть працювати. Ну і третє, підприємства, маючи легітимні договори, зможуть працювати з фінансовими інституціями для того, щоб отримувати відповідне фінансування і закупляти нову техніку, оновлювати рухомий склад. Львівський АТП-1 – найбільший перевізник в місті за кількістю маршрутів. До того ж, його контролює Львівська міська рада. Це комунальне підприємство позиціонують як збиткове. Відтак, воно отримує різноманітні дотації з міського бюджету. У мерії ж серйозно налаштовані монополізувати транспортну систему в місті. Якби ми мали на ринку перевезень більшість ринку, і міська влада напряму комунальне підприємство керує, але це ринок, частина ринку була більша, ці питання вирішилося в інший спосіб. Зараз на ринку автомобільних перевезень міська комунальні підприємства міські мають 35%, 65% належить приватникам. Нагадаємо, наприкінці квітня минулого року Дніпровський суд заборонив проводити у Львові конкурс перевізників, адже Феміда зауважила, що умови змагання між АТП далеко не рівні, а результати не зовсім чесні. З того часу конкурс так і не провели, тож львів'яни подорожували у міських маршрутках незаконно, адже з жодним з підприємств не було укладено постійного договору про пасажирські перевезення. Міська влада на початку року захотіла провести конкурс з грубими порушеннями, так їм захотілося, і знову ж пролобіювати комунального перевізника і затягнути його, збільшивши частку, не маючи автобусів. Тож чи очолить міська рада і цю галузь, побачимо вже незабаром. Оксана Павлишин, Дмитро Кривенко, «Правда тут». Сортувати сміття по-новому у Львові мають намір встановити підземні контейнери для відходів. На думку ініціаторів такої ідеї, це дозволить покращити екологічну ситуацію в місті та вирішити проблему нестачі вільного простору в центральній частині Львова.
Мультимедійна освіта від копів. Патрульні відкрили для себе інноваційні підходи навчання дітей. У всіх школах Львова встановили мультимедійні дошки та програмне забезпечення, яке відкриває для вчителів та офіцерів поліції можливість подачі інформації в новому форматі, а саме 3D-візуалізація. Вже ось-ось шкільні офіцери поліції зможуть вчити дітей правил дорожнього руху та демонструвати процес на об'ємному візуалізованому перехресті. Таке навчання змінить підхід до навчального процесу та стане кроком у майбутнє. А для дітей це ще один спосіб більш глибоко засвоїти пройдений матеріал, сподіваються полісмени. Переповнені маршрутки або їх нестача, бездіяльність влади чи нашестя циган, переповнені електронні черги до садочків та нестача снігоприбиральної техніки. У кожного львів'янина знайдеться свій аргумент, який його дратує у цьому місті. З-поміж гарячої кави та смачного шоколаду Львів безумовно має свої недоліки. Але помилки нам потрібні для того, щоб виправляти їх, чи не так? Ми опитали львів'ян та гостей міста, якою ж вони бачать столицю Галичини. У Львові маршрутки дуже жахливі, дуже переповнені, і там прибивають дверима. Маршрутки – то жах. А трамваї на Личаківській не ходять. Ну, дуже-дуже красивий. Дуже красивий. Ну, особливо центр. Так, країна як-то не дуже, а центр дуже красивий. Риба гниє з голови. Значить, нам треба міняти владу, коректувати якісь зміни у керівництві Львова. І намагатися самому бути кращими для того, щоб був кращий світ біля нас. Машин дуже багато у Львові, надзвичайно багато. Для пішоходів немає місця. Дороги погані, бруд, сміття. Туристів забагато. От йдеш по центру в определенне якесь время, і багато попрошаек, дуже багато попрошаек, які просять гроші, ну, це елементарно, гроші, неважно, якусь милостиню. А так все нормально, все добре. В принципі, довольні. Побили кілька днів і вже спокійно душою йдемо в Харків. Не перший раз приїжджаю, нічого поганого в мінусі ніякого не знайшов. Хочеться сніга і все. А далі дуже зручно, класно, комфортно, вкусно, класно. Все подобається. Ми з Білорусі, нам все подобається. Покращити дороги. Більше так, я всім задоволений. Львів – прекрасне місто. Люди дуже до того всього байдуже ставляться. І то наша байдужість якраз і приводить до того всього. Погода деколи не подобається. Емблема Львова має бути лев з парасолькою, тому що тут часто дощ або сніг йде. Люди чудові, все прекрасно. Сумна новина для шанувальників українського футболу. На 91-му році життя перестало битися серце одного із співзасновників львівських Карпат. Провести в останній путь Василя Соломонка прийшли не лише близькі друзі та колеги, чимала кількість футбольних уболівальників. Відійшов у кращий світ. Серце Василя Соломонка, одного із засновників львівських Карпат, заслуженого тренера УСРС та просто хорошої людини, перестало битися на 91-му році життя. Весь свій вільний час футболіст приділяв улюбленій справі – навчав молодь вишуканого володіння м'ячем. Як на полі, так і в стінах вишу. Колеги по кафедрі говорять про Василя Васильовича як про людину надзвичайно толерантну та фахівця своєї справи. Згадують, як часто чоловік залишався після закінчення роботи. Дня, а університет практично став його житлом. Спорт для нього був понад усе. Тобто робота з молоддю, робота зі збірними командами, спорт високих досягнень для нього був основним пріоритетом в його житті. Людина, яка молодість провела на футбольному полі, а ставши більш зрілою, почала передавати свій досвід молодому поколінню. Один з улюблених учнів теж прийшов востаннє побачитися із померлим. Валентин Худукін, за плечима якого багаторічний тренерський досвід, каже, саме Василь Соломонко передав йому все необхідне для успіху. Людина затребувана на рівні Радянського Союзу. Його підготовки вистачило не тільки, що Мирон Маркевич зміг вивести своє Дніпро до фіналу Ліги Європи. Мені цього вистачило, щоб пройти три кола Ліги Чемпіонів. Почти по всьому Совєтському Союзу. За високі спортивні та наукові досягнення Василя Васильовича Соломонка внесли до книги 500 найпошанованіших громадян міста Львова. Валерія Паненко, Артур Жук, Григорій Сюськін. Правда тут. Чарлі Чаплін відпочиває. Саме свінг був популярним видом рухів у фільмах нуар минулого століття. Нині ж навчитися танцювати як легенди світового кіно під звуки п'янкого джазу може кожен охочий. Наші журналісти також вирішили здобути свінгову майстерність.
Епоха Великого Гетсбі, фільми з Чарлі Чапліном та вишуканий джаз. Невід'ємною частиною 20-х років були і свінгові танці. На диво, саме молодь захотіла повернутися у минуле століття і відчути себе героями книг Фіджеральда. Ритмічні рухи і запальний джаз – встояти просто неможливо. Юним львів'янам ж ретро-танець неабияк припав до душі. Це можливість повернутися в минуле століття. По-справжньому. Коли ти танцюєш, ти забуваєш про те, хто ти, про свої проблеми. Ти просто танцюєш і в тебе все лінді-хоп. Перш за все прийшла, тому що хотіла якось провести класно свій час. Подобається свінові танці, тому що зв'язано з ретро чимось таким. Подобається ретро-фільми, взагалі ретро-музика. Насправді це дуже весело. По парах знайомих можна завести свої нові знайомства. Насправді це дуже цікаво. З користю проводити свій час. У 52 вона вперше встала на лижі, а у 59 вирішила затанцювати свінг. Любов викладає музику, тож відчуття такту і ритму у неї професійне. Жінка каже, вік для неї не перепона, адже навчитись чомусь новому ніколи не пізно. Мені страшенно подобається ця музика. І я взагалі то сама танцюю перед дзеркалом. Як тільки чую таку музику, то я не можу стриматися, щоб не танцювати. І я вирішила, що вік тут не є. Переповнюю я. Я все життя мрію танцювати, знаєте. А цей стиль це просто моє. Танцюють свінг під ритмічну джазову музику, а от рухатись потрібно розслаблено і вальяжно. Олександр також не все життя віддав танцям, адже це рухливе хобі з'явилось у нього лише 6 років тому. Свінг неабияк припав до душі чоловіку, тож нині він навчає танцю інших. Я почав тренуватися у досить дорослому віці. Мені зараз 48 скоро буде. Я почав, коли мені було 42. Я навчився таки. Я до цього не танцював, тільки десь на дискотеках, мабуть, чи на корпоративах, ну як там, трохи не подали, то потанцювали. Але я навчився і зараз танцюю, викладаю. Нині ж свінг продовжують танцювати на багатьох сценах світу. Найпопулярніший – лінді-хоп. Хоча різні країни і міста мають свої улюблені стилі. Львів'яни ж можуть навчитися ретро-танцю в обласному молодіжному центрі абсолютно безкоштовно. Оксана Павлишин, Віталій Ільчишин. Правда тут. Блискавичний тріумф кажанів за крок до фіналу. У Львові в рамках чемпіонату України з волейболу відбулися ігри 9-го туру Суперліги. Звання найсильніших на паркеті виборювали гравці двох потужних команд – Барком Кажани та Харківський Локомотив. Ще одне протистояння між цими командами заплановане на 17 лютого у Черкасах, де волейболісти посмагаються за звання володаря Кубку України. Львівські кажани в суху здолали харків'ян. У місті Лева пройшов другий матч 9-го туру чемпіонату України з волейболу серед чоловіків Суперліги. Два дні поспіль Барком Кажани приймали в себе харківський Локомотив. І знову ж перемога за львів'янами. Явно, що обі команди вийшли після вчорашньої гри. Зрозуміло, що після вчорашньої гри обидві команди були вже втомлені. Та навіть попри знесилення ми змогли зіграти доволі якісно. В нас була непогана подача, і завдяки якій ми одразу ж вибили суперника з рівноваги. Тому нам було легше організувати нашу гру. Противник з прийома і сьогодні львів'яни вдало провели стартовий поєдинок з рахунком 25-20. Другий сет вийшов найбільш наполегливим. Дві команди йшли нога в ногу, і тільки під кінець другої гри підопічним Угіса Крастінша вдалося схилити чашу терезів на свій бік, щоб досягти успіху. З рахунком 26-24 перемогу все ж здобули крилаті. Особливо запеклою видалася третя партія, яка закінчилася з підсумком 25-14. Отож, рахунок 3-0 на користь кровопивць. Емоції дуже чудові, позитивні, тому що ми виграли в лідера чемпіонату на даний момент і набрали максимальну кількість очок, і це нас не може радувати. Сьогодні, вчора ми дуже добре
справилися з прийомом, і мотиваційний план дуже в нас був на вершині, і, скажімо, завдяки цьому ми перемогли і сьогодні, і вчора. Я вболіваю за кажанів, я дуже радий, що вони виграли сьогодні. Я фанат, я їхній фанат. Протягом всього поєдинку харків'яни намагалися обіграти суперника, щоб не втратити лідерство в турнірній таблиці. Проте їм так і не вдалося дати відсіч противникам. Не зіграли зовсім свою гру. Ну, вчорашня гра була трішки краще. Переломною стала третя партія, яку ми не виграли. А сьогоднішній результат зовсім не радує. Мені завадило, тому що я травмований і не міг допомогти команді грати. А команді що завадило, я не знаю. Велика кількість помилок, може хотілося краще, там десь йшли на риск, а воно не вийшло. Та ця волейбольна зустріч кажанів із харків'янами не остання. Через дві тижні вже через два тижні нас зустрічатиме Вінниця. Також очікуємо дуже сильної боротьби в Черкасах. Там через три тижні відбудеться фінал Кубка України, де ми змагатимемося знову з Локомотивом. В Черкасах. Нагадаємо, напередодні господарі майданчика обіграли діючих чемпіонів країни з рахунком 3-1. Аліна Домбковська, Тетяна Семенюк, Андрій Крижик, Віталій Ільчишин. Правда тут. Ось такими були новини на цю мить. Слідкуйте за нашим ефіром і не шукайте правди на інших телеканалах. Правда тут.